питає, що я її посилала з тою штафеткою, що я пішла сама. Одну ще називала Ануська Гуда, Марічка Гаюва, тут коло мене. А то з цілого села були, так сходились ми, мали тайні ті сходини, вечерема. Бо маємо нині сходини у мене, тоді вже ще договору, де буде і коли. Знову другої, так, щоб вечерема сходились, говорили. А хто проводив сходини? Хто був головний на тих сходинах? Крім Панькова, я щось не пам'ятаю, хто то був. То Паньків робив ті сходини, так? Здається, що Паньків був, і подавали нам були книжечки, історії вчили. Пам'ятаєш, а ту історію? Ну, і ви тих самих назвали? Я тих самих назвала, переписали, і все, я пішла в камеру. А зараз на тим селі, де мене злапали, того хлопця, з якого села мене злапали з ним. До коло Рогатина. І там облава. Навели повну ну, ту канцелярію, де там записували з того села. Налапали людей. А мене так збили, що я не годна говорити. Чуть-чуть тільки. І я якось отак, якби я була в тій хаті, а вони в тій хаті. І я ще пересунула по стіні, через двірок зайшла до тої канцелярії, де ті люди. І я їм все розказала про того хлопця, що його забили, і що він видав, хто чим в селі є, щоб він всіх видав. Ну і тих людей попускали, їх всіх не може, хтось і лишив з тих, але їх всіх перепитали і відпускали додому. А його коли били, то він повидавав всіх, так? Він повидавав всіх, він так всі просив, він так хотів жити, каже, то я з 28-го року, я призивник, я збираюся до призову йти. І ніс не подарувала, забила. І тобі то буде, суко. А тоді, коли ви розказуєте, що то він думав, що то наші партизани, а то були русські партизани. То наші партизани, він з ними йшов і так їм все розказував. Але то були перебрані русські, так? Перебрані русські, ага. А говорили по-українськи. Так. І там ліс, а на лісі на тим, хто лінії ті йдуть. Партизани стоять там, в тім лісі. Каже, о, ведете вон. То ми вже були, тоді вже ми були під колпаком, як він нам показував, що там, що би на нас не напали. А потім яка ваша доля була? Ну, і я тоді сиділа там в Рогатині, не знаю, скільки ми там сиділи. І нас з Рогатина аж до Станіслава пішки вели. Ага, і ще там ще залишила, що моя сестра вже шукала за мною. Я пішла з дому і все, і ніякої чутки нема. І каже, там якась баба ходить попід вікна, що мені друге. Я дивлюся, ой, то моя сестра, вона така чорна, як головня, десь згризла. Іде і заглядає. І я ж показала, що я є. І не знаю, як казати, бо я ще могла записати по інакшій фамілії. А того я вже не роблю, я кажу, а що ще буду писати по інакшій фамілії. Записала свою фамілію, звідки я, як. І я кажу, то прийшла до мене моя сестра. І я вже сказала, звідки, як, і вона вже мені передачу принесла.